Перший раз буду ловити загадково. Ще жодного разу не ловив. Початок першої. Втрапити у виклики абсолютно нереально. Абсолютно. Та й взагалі так замислився. А яка доцільність взагалі грати ці події? Грати події, ловити, якщо все одно на місці. Будеш на місці. Супер заряд. Маловато. Ще й потрібно незвичайне. Не просто супер заряд, а ще й незвичайне потрібно. Не знаю, як вам попадають ті вудки в колесі. З одного прокрута 107. Витягнув би, якщо була б незвичайна. Незвичайної немає. Як ви ті вудки крутите? З першої спроби 101. Чому не 110? Чому не суперзаряд? З першої спроби 5х 110. Скільки зріже сонар? Скільки зріже сонар? 13 зірок, дуже мало. Дуже мало. 8К. 8К зрізає сонар. Нічого вибирати не потрібно. You by my side. I want you even though our love is pain. And all this time that you were mine. Know what could have been. Know that I've been holding back with everything. We could have had anything, you know. You know I've been holding back. Так зрозумів, ці приманки всім випадають. Ця випадає. Абсолютний непотріб. Загадково. У мене вудки немає. Що робити? От що робити? You were mine. Know what could have been. Know that I've been holding back with everything. We could have had anything, you know. You know I've been holding back all this time. I don't think it's ready for me. Потрібно 3 штуки ловити. Не хочеться витрачати дарма. Зовсім не хочеться витрачати. Монстри. Монстри. 109.
також без незвичайної. Суперзаряд десь зник. Це риба дня на кількість, яка тобі потрібна. У мене і сьогодні знову епопея продовжується. Риби дня у мене немає вже тижня-два, якщо не більше. Немає риби дня. 103. 103 це ні про що. 100 ще менше. Взагалі-то на нерідну вудку повинні бути там рекорди не менше 110. Елітна. Мимо. І немає суперзаряду. Наскільки там до наступного? Хто зна скільки до наступного? Так, я ж вам кажу, вказуйте кількість. Бо рибу дня роблять ті приманки, яких у всіх обмаль. Обмаль приманок. Стосовно питання, не заходять рекорди. Рекорди потрібно шукати. Це не те, що попадається через кожне одне закидання. Ні. Рекорди — це така справа. От суперзаряд. Як може бути взагалі такий суперзаряд? Що це таке? Що то взагалі таке? Ідуть незвичайні, суперзаряда немає. Там, де є суперзаряд, немає незвичайний. Не кажучи вже за елітну взагалі. Вказав, отримав. Скільки вам раз казати? Та скорочуйте ви повідомлення. От 3 речення написано. Остров Чеджу. 12. Будь ласка, ну пишіть в одне повідомлення. Уявіть, якщо кожен гравець оце буде писати одне слово, одне повідомлення. І буде оце так писати 10 речень. Ну уявіть, що буде, який жах буде. Скільки з вами сваритися. Пишіть стисло. Як об стіну. Як і з цим суперзарядом. Як так суперзаряд може зникнути?
1, 2, 3, 4. 4 повідомлення по одному слову. Ну майте повагу до других гравців. Є гравці, які не мають можливості читати чат. Нема коли їм читати чат навіть. Не кажучи вже грати. Нема часу читати чат. Читати ваше оце одне слово 10 речень. Майже кожного дня кажу, не пишіть, не строчіть ці 10 повідомлень. Одне те ж саме. Можна було в одному повідомленні написати «Остров Чеджу», 12 штук, будь ласка. Дякую, можна взагалі не писати. По крайній мірі дякую можна написати, коли пишеш «Доброго дня». А стосовно тебе ти жодного разу не привітався. Скільки в нас граєш, жодного разу не вітався. Можливо, вітався, але не кидається це так на очі. 107. А чому показує менше? Хто знає, чому показує менше? В мене рекорд менше, при цьому зараз показує менше. Тому що рекорд буде менший також. Звідки гра знає, що в мене буде рекорд менше, ніж показує сценарій? Елітне. Не, що я хотів зробити? Я хотів використати. А то що нам 522 пакетики дають? Можливо, тут незвичайно випаде. Так, випала незвичайно. Забувся про це. Там вже реви обігналися. От такі виклики. Такі виклики. От як можна такі виклики виграти? Нема слів. І це повинен сказати, в мене сьогодні це самий такий удачний виклик. Самий вдалий виклик на сьогодні. А це перший. І останній, мабуть. Зникли взагалі суперзаряди. Як таке може бути? Незвичайно добавилося, а суперзаряди зникли. Елітна, незвичайно. Майже кожна перша незвичайно, друга, а суперзаряду немає. То жахіття. Зник абсолютно суперзаряд. Сто 6. Без суперзаряду просто 106. Та потрібно хоча б щось витягати. Незвичайно. Зараз буде 90к взагалі. Хоча б 13 зірок, це вже хоча б щось, 13 зірок. Відбилися в мене трохи перлини сьогодні. Сто 6. Та хай і це буде.
Рекорд навіть. My shallow pride, aging like whiskey. You know I tried, but I lose myself when you're gone. I know in time I'll find it easy, but till then, won't you promise I'm yours? I know I'm so selfish, hate the thought of someone else making you laugh. Silent, happy, shaping me on my Так, вудка закінчилася. obsess. That's what I do best. And if they ask me, I'd say, Ну, все одно нема що робити. Під відео потрібно записувати. 22-й у загальному виклику. 22-й. Так не хотів відкривати це додатковий слот. Жеврія надія, можливо, там буде. А чому там показувало 522, а не дало цього 522? Чому там 522 показує? Гадав, ті всі нагороди будуть зараз. Так, у мене там ще незвичайні, виявляється, є. Незвичайні є, а суперзаряду немає. Бісовська гра. Незвичайні є, а суперзаряду немає. Абсолютно бісовська гра. Наступне прийшло. Хоча б жетони якісь. Далі пішли топ нагороди. Так, а що там дало? Коли не потрібні, не дають незвичайні. Що тут монстри вже тягають? Що тут реви вже тягають? Реви поки сидять в засідці. «106». Це ж взагалі ні про що. От сонар показав би 116. Не маючи вудки, тягати на 5-й наживці, ну, це така собі абсолютно некорисна справа. Другий котик. Ви, мабуть, вже цей квест пройшли і забули. Try to find some sense of it, but baby, you should know that
Застосований 160Х, а він абсолютно відсутній. Абсолютно відсутній 160Х. «106». Знову ні про що. В мене бонус на локацію маловатий. Так само й тобі, Юра. Писалося, а ти, дивлюся, так і не змінюєш. Тобі говориться, це одне із головних. Бонус для змагань 6+. Ти так її не перетягав. 5,3 в тебе воно й залишається. Або сьогодні тобі вже не потрібно це, але в цілому то одне із головних бонус для змагань, для поєдинків. Суперзаряд, хай йому. Сонар показує більші розміри, але при цьому не зеленим. Або спрацьовує суперзаряд з таким малим показником. Спочатку зайшов рекорд і стало абсолютно глухо після того. На елітній суперзаряд жодного разу не спрацював. Оце ненормальна робота суперзаряда 160. Зараз суперзаряд абсолютно відсутній. Абсолютно. Як незвичайні йдуть. І суперзаряд відсутній знову. Працює або одне, або друге. Не працює обидва одночасно. І елітна відносно часто випадає. І при цьому що сказати? Нема слів. Що це за мова? Так можна промахати і взагалі нічого не зловити. А в когось там вудка рідна, ліцензія, заряджені гравці, суперники. Як так абсолютно може бути відсутній суперзаряд?
Як таке взагалі можливо? Працює один раз на 50 закидань і коли спрацьовує абсолютно нікчемний рекорд. 103. Супер, супер, просто супер, нема слів. Супер заряд, незвичайно і такий нікчемний показник. 109. Це сьогодні максимум, що було? Було 110 максимум сьогодні. 14 зірок. Таке мале і вже 14 зірок. Вже дах зриває від цієї гри. Дах зносить. Абсолютно. 14 зірок. Trust me, baby. Ain't nobody close. Щоб зловити щось таке 106, 107, 110, це потрібно як мінімум 115, щоб сонар показав на нерідну вудку. А комусь показує на нерідну там 120, 125. Хтось бачить такі взагалі рекорди? 106. Це ж ні про що взагалі. Ну ні про що ж. Та нехай хоча б таке буде. Там в квест потрібно незвичайні ловити. Хоча б завдання закривати. Ще й відносно так, можна сказати, і не сильно зрізав. Сценарій. Що там по завданням? Це отримані приманки. I want you by my side. А скільки там потрібно зловити? А то я не бачу. Our love is pain. All this time that you were mine. Oh, I could have been. Oh, that I could hold back with everything. We could have had anything, you know. You know I've been holding back. Швиденько забираю, бо часу немає. Ще одне не забрав. Забрав. А ні, не забрав. А що ж тут потрібно? Там написано 8. А що воно там? 3% ліцензія. Без ліцензії все. Далі нічого не світить. Тут все забрав. Ну а тут без ліцензії. Хай вам. І також вказуйте кількість загальну, скільки я вам вже можу повторювати. Ви спочатку пишете кількість, або не пишете, пишете 26 умовно, а потім пишете ще 5 потрібно, умовно. 5 до чого? До якої кількості? Ніхто ж не знає, скільки вам потрібно. Кожного разу вказуйте певну кількість. Потрібно 26 в загальному. І написали так. А коли ви дописуєте потрібно ще 5, то умовно до якої кількості ще 5 потрібно?
От вам накидали 26, вам потрібно 27 умовно, а ви в повідомленні пишете ще 5. Ви розумієте суть питання, як ви путаєте? Десятки разів вам кажу, пишіть просто конкретну суму, яка потрібна, кількість. А не оце ще 5, ще 10. До чого ще 5, ще 10? До чого? Вже реви перебили. Не реви, так ще якась. Так і хочеться сказати, переб'є. Ну, проти цих тягатися. Проти цих. Ну, мабуть, і так, в цілому 14 зірок без вудки це над показники. Далі закривати немає, мабуть, доцільності. Нема що далі там. 644 жетони. Побережу приманки на майбутнє. Так, в чемпіонаті навіть на друге. Ну це я так. Але ще не переб'ю більше нічим. Ця приманка ніяк не нападає мені. Хоча б ця була 6 рівень, можна було б якось. Але це ще не ранок. До ранку мене тут зроблять останнім в чемпіонаті.